Близько двох десятків жінок у футболках з написом «Солдатські матері» прийшли нині на вулицю Грушевського у столиці з боку силовиків у шоломах та прибрали хрести, що їх встановили мітингувальники. Символи активісти створили у пам'ять про загиблих біля барикад товаришів. По інший бік барикад це розцінили як психологічний тиск на правоохоронців. Тому жінки вирішили прибрати буферну зону від пам'ятного знаку. Разом з учасницями трудового десанту прийшли й представники антимайдану. До силового протистояння справа не дійшла. Частину хрестів бійці самооборони самі забрали, щоб згодом встановити знову. Акція завершилася словесними пострілами. А кому ви їх поставили, ці хрести? Кому ви поставили? Моїм дітям? Моїм дітям хрести поставили? Люди добрі, а? Я вас благаю, ви же набожники, ви же вірите в це саме, церкву, а? Як ви можете? Вони сприймають ці хрести як провокацію від нас з тої сторони, що це ми їм типа робимо кладбище, цвинтар. Ми їм об'яснили, що це мирно, все мирно, в пам'ять загиблих і постраждалих по всій Україні.